Питання за те, що відбуватиметься сьогодні. Ваше бачення і як ви прогнозуєте розвиток сьогоднішніх подій? По-перше, як я це все бачу? Перше, це те, що сьогодні засновником являється засновником комунального некомерційного підприємства Лохвицька міська лікарня, і його власником являється Лохвицька територіальна громада в особі міської ради. Міської ради. Відповідно ж, у нас в районі три громади на сьогодні. І враховуючи те, що на Лохвицьку міську раду, будемо так говорити, нагружені дуже багато соціальних служб і таке інше, так? То враховуючи це все, лікарню, одна міська рада, утримувати лікарню не зможе фінансово, однозначно. Це комунальні платежі, там дуже багато розходів йде на утримання районної лікарні. Колишній район, і сьогодні це місто. Так розумію, це опалення, це водопостачання, все ж це. Да, вся комуналка повинна лягати на плечі місцевих громад, однозначно. Заробітну плату ми отримуємо із Національної служби здоров'я України, відповідно підписаним пакетом, так, але це теж, в принципі, грає роль із місцевих бюджетів, тому що для того, щоб нам відповідати певному пакету вимог Національної служби здоров'я до лікарні, яка надає ці послуги медичні, ми повинні бути забезпечені певним переліком обладнання, фахівцями і таке інше, на яке теж треба, особливо, допустимо, на фахівці, на обладнання, на сьогодні треба вкладати великі кошти. Сьогодні у нас величезна кадрова проблема, і це пов'язано, в першу чергу, це пов'язано із низькими заробітними платами медичного персоналу, ви це все знаєте. І, на жаль, на сьогодні, в зв'язку з це хорошо, що підвищена мінімальна заробітна плата, але в нас підрівнялися лікарі, медсестри, молодші медичні сестри, техпрацівниці до одного рівня – 6 тисяч гривень. Значить, відповідно, нам районом, колишнім районом, а сьогодні трьома громадами, треба думати про те, щоб, допустимо, збережемо ми лікарню, буде в нас обладнання, але коли не буде в нас фахівців, це обладнання буде стояти мертвим грузом. Ми будемо їздити в інші райони для отримання медичної допомоги. Але хтось зможе доїхати, а є ж такі, які, да. Так, в тому і сьогоднішня мета сьогоднішнього зібрання поки що домовитися про введення в співзасновників КНП «Лохвицька міська лікарня», громади Сенчанську і Заводську. Є якесь узгодження попереднє якесь, ні? Попередня узгодженість була неодноразово підтверджена і сільським головою Сенчанським, і Заводським міським головою. Як буде сьогодні, подивимося. Дякую вам. І ще одне питаннячко, якщо можна. Ви сказали за обладнання. Нашептали нам трошки, що існують такі обладнання, як КТ у Лохвицькій міській лікарні. Є воно, немає? Є воно. Воно є на сьогодні, так. І на цьому тижні повинні приїхати і запустити його. На цьому тижні в нас залишається завтра п'ятниця, хоча вони і в суботу можуть приїхати. Я надію, що так і буде. Зроблений ремонт приміщень відповідний, тому що це обладнання вимагає певних технічних вимог до приміщень. Так, завезене обладнання змонтовано, провірено, так? І ми на сьогодні ждемо тільки фахівців, які приїдуть, будуть наших фахівців обучати. І все буде. Це приватні фахівці? Так, це приватне КТ. Чому ми пішли таким шляхом? В принципі, придбати, допустимо, комп'ютерний томограф, це не так-то дешево, однозначно. Раз. По-друге, цей комп'ютерний томограф треба ще й обслуговувати. Він потребує своєчасного і частого технічного обслуговування, які коштують певні суми грошей. Це два. І теж те саме обладнання, навіть нове, воно ламається. То, відповідно, ми знайшли фахівців, які поставили нам, компанію, яка нам поставила це обладнання. Вони будуть працювати, у нас орендувати приміщення. А ми будемо робити обстеження. І вже люди не будуть їздити на мергород це не робити. Буде. Питання ще одне. Як житель Заводського хочу запитати. Багато хто цікавиться цим питанням. Якщо, не дай Бог, не домовляться, вартість обслуговування цих людей, які будуть приїжджати із Заводського і з Сінчі, що воно буде коштувати? Значить, на сьогодні трудно сказати, що це буде коштувати. Однозначно, наприклад, ми в наданні медичної допомоги, не дивлячись на те, заключили угоду, не заключили, ми не відмовимо жодному жителю, ні Заводському, ні Сенчанському, нікому ми не відмовимо.
А от, допустимо, як бути тоді з харчуванням і з комунальними послугами, оце вже питання. То, напевно ж, ми будемо тоді виставляти людям умови і виставляти рахунки для того, щоб, тому що покривати Лохвицька міська рада не зможе покрити всі комунальні послуги. І ще одне цікаво було б, якщо можна, я розумію, що там коронавірус і все, чи можна буде подивитися там трошечки по лікарні? Організуємо. Дуже дякую вам. Дуже дякую і надіємося на успіх, що сьогодні домовляться. Ми вас дійнемо, так, проведемо, покажемо і все. Ну, я теж, користуючись нагодою, ви згадали про коронавірус, користуючись нагодою, я черговий раз закликаю всіх мешканців нашого колишнього Лохвицького району і сьогоднішніх наших трьох громад берегти своє здоров'я і думати не тільки про себе, а й про інших, про оточуючих. Тому що ми на сьогодні, як нас не учить, на сьогодні ми все рівно гуляємо, бари, як би там не було, так, в общем, дистанції ми не дотримуємося, маски ми не носимо. І це і мені докоряється. Баба Яга проти. Щеплення, допустимо, навіть те, що зараз говориться, зараз йде компанія по щепленню, ми ж і проти щеплень. Ми ж і проти щеплень всі. Тому що ми дуже всі розумні, ми все знаємо, як, що і до чого. Але те, що, допустимо, у нас померло 25 чоловік на сьогодні від ковід-інфекції, те, що сьогодні у нас практично заложене все інфекційне відділення, інфекційний госпіталь ковідними хворими, те, що в яких умовах сьогодні працюють медичні працівники, які теж хворіють, і сьогодні у нас троє медичних працівників лежить у відділенні, при тому тяжкі. От результат нашого оцього Баба Яга проти. Ну, я не в ваш адрес, не в адрес ваш. Ну, ми більше інформаційна, ніж така. Я вас зрозумів. Ну, але це сумна ситуація, дійсно. Сумна ситуація. І от цю ситуацію, я як лікар, в принципі, я тільки бачу, і так як я лікар уже ж не молодий, і з досвідом, так, то я бачу, що на сьогодні ми не маємо іншого шляху, чим вакцинація. Ми не зможемо другими шляхами якимись побороти і перервати цю цепочку. Або ми сидимо вдома всі, однозначно сидимо, не гуляємо, нічого не робимо, або ми робимо щеплення. Ну, щеплення в нашій ситуації – це варіант, тому що ми до цього не приступаємося і ми це все ігноруємо. Якщо взяти, допустимо, країни, там, Англію, Германію, мати до дитини не має права сходити, якщо в них карантин. І вони цього дотримуються, а нам вже все ж. Так що я всіх закликаю берегти себе, думати про оточуючих і записуватись на щеплення. Якщо треба інформацію, де, куди записатися, я вам окремо цю інформацію скину. Я надіюся, що це розмова наша в майбутньому, ось найближчому майбутньому, якщо можна. Добре. Дякую вам.